йшли конвулони, але, на щастя, сама територія заповідника не постраждала, майно не постраждало і тварини не постраждали. Тому ми сподіваємося, що надалі так воно буде. Дуже сподіваємося на те, що скоро настане мир, і ми зможемо повноцінно функціонувати і втілити всі наші задумки, всі наші плани, які ми будували до початку війни. Найбільша проблема заповідника – пожежі. Це дуже таке часте явище в степових екосистемах. Боротися з ними дуже важко, тому діємо на упередження, скажімо так, але коли вже пожежа почалася, то вигорає дуже багато території, великі площі займаються через вітер і посухом. Так, наприклад, в цьому році у нас вже в заповіднику було 3 пожежі. Остання була наймасштабнішою, коли вигоріло 135 гектар. Історія природного заповідника «Яланецький степ» розпочалась ось з цього будинку природи. Побудували його у 1982 році за ініціативи тодішнього директора Валентина Садовського. В ті часи він був створений з метою організації відпочинку та екологічної освіти дітей та юнацтва. Зараз занепадає. Все-таки шкода, що має він функціональне значення, надважливе для екологічної освіти регіону і науки також, тому що тут хотілося б бачити і багато науковців з усієї країни, іноземних в тому числі, багато молоді, яка б пізнавала тут, отримала б знання з біології, з захисту довкілля. Зараз керівництво намагається знайти гроші, щоб відновити будинок. Я думаю, що не один десяток мільйонів, якщо відновити повністю. Але хоча б на перший етап, такий от на обстеження, треба було б до війни, ми спілкувалися з фахівцями, мінімум 70 тисяч. Далі Галина Драбенюк розповідає про рослинний світ. Флора заповідника нараховує більше 400 видів рослин, серед яких переважають степові та лучно-степові види. Дуже цікава рослинка, називається Паранихія головчаста, вона зростає на вапняках. Тобто це такий житель вапняків, характерний, який не завжди і не кругом можна побачити. У неї квіти, це вона квітує, такі дуже сухі, плівчасті. Вона дуже відрізняється, наприклад, від інших от зелених наших рослинок, які можна навколо побачити. Травень – пора цвітіння для ковили. На території заповідника 5 видів цієї рослини. Вона занесена до Червоної книги України. Вона буде квітувати іще в залежності від погодних умов до кінця травня, можливо, іще початок червня, але не більше. Основна маса. І ще один вид ковили буде квітувати вже в кінці липня десь. Якщо подивитися те, що пропустили вже, то це, звісно, горицвіти. Горицвітів тут дуже багато, вони вкривають схили, схили тоді палають, але зараз вже ця рослина відквітувала і зараз ми можемо спостерігати тільки плоди. Далі в нас ще зацвіте чебрець. Зараз в основному починають цвісти злаки всі. В тваринному світі Яланського степу мало великих тварин. Сюди заходять козулі, дикі свині, специфічних степових копитних тут немає. Одним із своєрідних степових видів є бізон американський, який був завезений в заповідник з Асканії Нової. Бізони у нас в заповіднику знаходяться у напіввільних умовах. Ви бачите, територія близько 70 гектар огороджена. І бізони живуть, самостійно харчуються більшу половину року. Взимку ми їх підгодовуємо, в основному сіном. Кожен день їх напуваємо. Ведемо облік барсука, лисиці, спостерігаємо і фіксуємо, коли з'являється вовк або шакал, якісь такі випадки. Це обов'язково в нас фіксується і заноситься до літопису природи. Спостерігаємо ми за совами, за канюком степовим. Це види рослин Червоної книги, вони потребують більш таких детальних досліджень.
Природний заповідник Яланицький степ був створений 26 років тому. Його площа – 1676 гектарів. Це найбільша у північно-західному Причорномор'ї ділянка цілісного степу. Тут налічується біля 680 рослин, 137 птахів, з них 25 занесені до Червоної книги України. Ніна Булах, Юлія Філімон. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.